Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Я маю трактор DTZ5244HPX, і до нього є у мене трошки навісного обладнання. Деяке я виготовляв своїми руками, деяке я купляв і також його доробляв своїми руками, щоб воно мене більш-менш влаштовувало. Числі є у мене такі дві картоплекопалки. Одна заводська транспортерна, друга саморобна, грохотна з боковим викидом. І так як в цьому році мені довелося багато попрацювати і одною, і другою копалкою, то я вирішив зняти вам таку відео-відповідь на запитання, що ж краще – транспортерна копалка чи отака грохотна з боковим викидом. Копалка бренду ТТЗ, копалка саморобна, її зробив один майстер з Полтавщини, а я потім у нього вже її перекупив і доробив її під свій трактор. Дороблена і одна, дороблена і друга. Буде цікаво? Поїхали. Обидві копалки я не мив. Так вони в робочому такому стані, як я докопав, так вони залишилися. Бачите, в такій пилюці. Цієї трошки більше я попрацював, ніж у неї вже так блищить тут. І ці підрізні диски теж вже відполірувалися. От. А цією трошки менше. Чому? Тому що сталася така от поломка. Розсипався тут чіпник у цьому диску. Бачите, тут стоїть один підшипник, і він чомусь не витримує нагрузки. До речі, і другий диск також підклинює вже. Він так, бачите, не крутиться по інерції, а становиться. Тобто вже там є, мабуть, на шариках, я думаю, земля. Оці диски, це американські, вони, я не знаю, як вони зроблені там, яка в них там защита стоїть на цих підшипниках, що реально вони отак в землі працюють, в пилюці, і ніякої, бачите, клина ніякого в них немає. Давайте спочатку про бокову. Трошки я її вже підготовив до зими, бачите, змазав нігрулом. Сезон закінчився, тут також буду консервувати і ставити на відпочинок. Так як на цьому тракторі на валі відбора потужності одна тільки швидкість, 540 обертів, то мені прийшлося зробити на цій копалці таку систему. Я додав обертів і карданий вал тепер надіваю на ці шліци. Тут стоїть шків більший, тут менший. Відповідно, я додав обертів на цьому валу із ексцентриком. Якби в трактора була більш понижена передача, то цього робити б не довелося. Ексцентрики тут з якогось комбайна. Такі вони масивні виглядають. Потім йде шатун регульований такий і оцей маятник. Оці всі шарніри, вони тут працюють на такій дуже м'якій гумі. Резина. Я не знаю, скільки є років, от з другої сторони, але вона дуже м'яка. Підрізав я саме цей маятник, тут вирізав частину, десь приблизно 4 мм, щоб підняти ліву сторону оцю грохота, тому що дуже він був опущений вниз і горнув землю, не просівалася земля, картопля виходила з грудками і так далі. А також це дало змогу зменшити сам ход грохота, тобто не так його трясе, недалеко викидає картоплю. І ще додав передній цей грохот на декілька сантиметрів, десь 15-20 там виходить, щоб розкласти оцю картоплю, яка виходить з грохота, щоб вона ложилася не одним таким рядком сплошним з грудками, а її трошки розкидало в сторони. Опорні колеса в цій копалці були спочатку позаду,
І потім вони йшли вже по просіяній землі, і це не давало мені можливості точно відрегулювати саму глибину копання. Вони заривалися в цю просіяну землю, відповідно, глибина також збільшувалася, ніж нагортав багато землі, тут спереді все. Трактор, виходить, ставав, загрібався і так далі. Я їх відрізав, зробив отакі, бачите, такі котки. Це перероблені вже колеса. Тобто я оцю резинку зняв, тому що вона не витримувала ваги самої цієї копалки, а просто наварив таку шину і зробив такий посилений кронштейн. Ці колеса йдуть строго по колії трактора, трактор топче колію. Вони вже йдуть по більш-менш такому твердому ґрунту і дуже класно все виходить. Тобто глибина один раз я виставляю, і вона на весь сезон копки картоплі залишається. Але в цій копалці я невдало встановив диски. Бачите, вони в мене на такому квадраті. І це не дає можливості регулювати диск по напрямку ходу самої копалки. Тобто в процесі копки копалку можуть якось там ставити на одну чи другу сторону. Ну, це вже потім ви бачите, коли починаєте копати. Копалка йде, наприклад, рівно, а диск отак, і його вигинає, викручує. І я так думаю, що через те полетіли ці, ну, одна з причин, що полетіли ці підшипники. Їх повністю постійно так викручували, ці диски ламало. Я їх там уже і рівняв, знімав диски, надівав ось сюди трубу на оцю. Ось, і старався якось там випрямити, вирівняти. Тобто, отака конструкція мені не подобається. Тому на ці копалочки я вже зробив з труби. Оце цільнометалічний такий кругляк, він закріплений в трубі. І скільки я вже на його відкопав, ні разу нікуди воно його не повело, не зігнуло, диски можна відрегулювати і так далі. Ця копалка боїться бур'янів, які не скошені, або бадилля, ботви, картоплі. Получається, що оцей ніж, він не перерізає, якщо воно вже там сухе, це бадилля, воно сюди знаходить. А так йде, і отут в цьому місці набивається, цей диск стає, тобто він перестає крутитися. Бадилля трошки мішає сюди, і з другої сторони, і потрібно потім ставати і чистити. Та й взагалі ці копалки люблять чисті огороди. Саме головне, щоб зверху був скошений і згреблений цей бур'ян, тобто щоб його не було. Неважливо, що там в землі, яке там коріння. Коріння не заважає, воно його викупує і викидає. А якщо є бадилля картопляне або бур'ян скошений лежить, то воно його підминає, намотує, і нікуди ти з цього не дінешся. Воно буде тут торцувати, забивати, і це буде не копка, а мука. По моїх спостереженнях, непогано копає і працює по грязних огородах оця двохрядна велика копалка. Їй там все рівно, чи є ті бур'яни, чи бадилля та картопляне, вона все ковтає, перетрушує там, є такі, що на два транспортери викидає. От, але ж разом з тим є мінус, вона велика, негабаритна, маленькі огородики нею не викопаєш. І друга копалка – це копалка-швирялка, німецька, по пам'яті вона називається шмуцер, якщо я не помиляюся. Але також там є мінус, що потрібно рядок, коли ви викопали, його потрібно зразу й собрати. Тому що якщо ви будете копати всі підряд, то відповідно той рядок уже буде нею присипатися. Ну і нова моя копалка транспортерна, скажу так, вона трошки сирувата, але після деяких допрацювань вона копає. Я у ній доробив оцю трьохточку, щоб далі вона стояла від трактора, тобто пальці стояли отут, нижні, і я їх переварив ближче до трактора, щоб копалка посунулася назад. Це дало змогу не укорачувати цей кардан, який у мене універсальний до всього мого обладнання. А також копалка подвинулася від трактора, і тепер, коли її піднімаю нав'язкою, то диск, оцей лівий, він не достає до колеса. Поставив я їй такі диски американські, прикольні, класні, але ж все-таки залишилась проблема опять-таки з цим бур'яном. Отут диск деякий підрізає, деякий не підрізає, знову ж таки сюди він набирає його. І отут уже на ножі цей бур'ян залишається, він висить і на цю сторону, і на ту сторону. У мене в планах на ці боковинки ножа на терці зробити якісь сферичні такі поверхні. Тобто бур'ян той нікуди не дінеться, він як налазив, так і налазитиме, але щоб йому легше звідси сходити, тобто або транспортер там забере його якось, або земля набереться і потягне, або сам по собі він спадає, той бур'ян.
щоб йому легше було сходити, щоб отут не було оцього гострого такого торця, на який він отак чіпляється і висить. Ніж посередині я надавив пресом і зогнув його. Тепер він має таку форму. І так як ця копалка боїться каміння, тобто оцей транспортер, отут в нижній цій частині, де нижній передній каток стоїть, коли ми йдемо порядку, то він працює як той самий підборщик. Він підбирає наверх все. І виходить, що ось в оцю частину між транспортером, між прутком і ножем застряє камінь. Тоді все клинить, становиться, ламає, щось гне. В ідеалі, звичайно, сюди поставити б якусь фрикційну муфту на цей вал привідний, або тріщотку якусь, щоб вона спрацьовувала. Ну, так як тут її немає, і в мене її немає, то поки що я вийшов отаким шляхом. Я просто сюди поставив таку товсту резину на 4 болтики прикрутив, відрізав ніж на цю відстань і вкрутив таку резину. І тепер давайте покажу, що відбувається, коли туди попадає камінь. Візьмемо таку, змоделюємо просту цеглину, яка зустрічається на огородах. І підмощує знизу сюди. Дивіться, транспортер отак робить. Так, значить, транспортер крутиться, камінь попадає, ось сюди застряє, клинить. Але якщо є резина, то він просто просто-напросто його викидає наверх. І після того, коли я підрізав ніж, поставив цю резину, проблема із підклинюванням транспортера камінням, вона зникла. Я чув в роботі, коли працюю, що воно гуркає, що там каміння попадає, але всі прутки цілі, не зігнуті, хоча вони зроблені із простої самої такої сталі, обичний пруток, скажімо так. До транспортера ми ще з вами повернемось. Передні оці ролики транспортера я здвинув один до одного максимально, щоб отут між оцими крючками і роликом було якнайбільша відстань. Тому що був такий випадок, коли камінь провалився всередину самого транспортера, якимось чином застряло там на нижній частині, прямо в кутку. Ну, відповідно, щоб дорожка, яку вони накатують там, по цих прутиках вона була трошки зміщена. Тобто середній ролік правіше, а привідний ролік ще правіше. Ось так це виглядає позаду, якщо дивитися. Бачите, середній і той, що спереду. Далі я в ній переробив цей привідний вал із самим кронштейном. Поставив сюди такі втулочки, поточив, щоб все плотно було на штифтах. Звичайно, сюди, якби поставити муфту, яка буде пробуксовувати на випадок підклинювання транспортера. Але маємо, що маємо. Я його відцентрував тут усе. Все воно чудово працює. І відкривав один раз кришку, то зносу на зубах зовсім немає. Ну і поставив таку гребінку позаду транспортера, по якій вже скочується картопля, для того, щоб потім брати сусідній рядок, щоб копати всі рядки один за одним. Ну і повернемось до транспортера. Дивіться, як він провисає. Бачите, майже вже на рівні коліс. Він натягується переднім валом, але так як не було куди вже його там натягувати, він провисав і мені прийшлося викинути одну таку ланку. Цією копалкою я викопав приблизно 1 гектар картоплі. Бачите, які ось потертості тут на боках. Повитиралася краска. Ну і також, в свою чергу, дуже спасають оці бокові направляючі із дерева. По-перше, що безшумно воно працює, ніде воно там не зачіпається, не дзеленчить. А по-друге, що на оці ведучі зірочки, оцими внутрішніми крючками, він сюди не наскакує і також не клинить. Дивіться, яка натяжка в нього, коли я піднімаю. Бачите, наскільки він піднімається. Можливо, там якось знизу зробити, також підтримуючи якісь ролики, але вони також будуть заважати, тому що на них той самий бур'ян буде чіплятись і, можливо, якось там мішатимуть взагалі самі роботі копалки. Давайте зараз постараюсь викинути ще одну ланку. Все тут легко міняється. Отак він розбирається. Бачите, одну я викинув. Руками просто тримаю. І отак. Опа! Бачите, привоз і замінив. О, все.
отака натяжка. І дивіться, тепер отака натяжка. Його майже не видно, він піднявся вниз. Переднім валом я вже його не натягую. Тобто ж чекаю, поки він підноситься і опуститься майже до землі. Потім викидаю одну ланку, вже бачите, дві я викинув. Отак він вже рівненько висить. Але виробникові варто було б сюди зробити транспортер із нормального металу. Ну і давайте подивимося, який знос на самих оцих з'єднаннях. Таким чином можна натягувати даний транспортер по мірі його зношування, доти, доки нам буде дозволяти оці дві привідні зірочки. Тобто, якщо вже шаг самого транспортера буде великий, і він тут торохтітиме, там якось скакатиме, знаєте, неприємний звук роботи і так далі, не попадатиме вже, ну, крок зірки не буде співпадати вже дуже із самим транспортером, то потім вже, я так думаю, що потрібно його буде повністю розбирати на такі планки і наварювати, тоді шліфувати болгарочкою ці всі міста, які зношені. Так, ну це все, друзі, по допрацюванням, по тому, що я зміг доробити своїми руками, можливо, далі якісь ще вирізу там нюанси, і все я вам буду показувати. А тепер давайте перейдемо до плюсів та мінусів кожної із копалок. І так, по моїм спостереженням, плюси даної грохотної копалки з боковим викидом. Перше, це те, що вона коротка. Вона майже в два рази коротша, чим дана ця транспортерна копалка. Тобто ви можете під'їхати до якоїсь стіни, до забору, неважливо, і залишається там буквально, ну, приблизно метр. Тобто отака дистанція, вже ви можете копати картоплю. Слідуючий великий плюс в тому, що для неї неважливо, яке міжряддя картоплі. У неї захват біля правого колеса, вона картоплю кидає на ліву сторону, і ви пішли, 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 один поза один рядок. Тобто трактор по міждуряддю йде тільки правим колесом. Третій плюс, так як мені показалось, що вона більш якісніше протрушує землю, чим оця копалка. Тобто сам ґрунт із картоплею на грохоті довше затримується, чим на самому цьому транспортері. Четвертий плюс, вона не боїться каміння. Їй все рівно, чи є воно на городі, чи немає. Вона викидає, ніде воно не застріє, ніде нічого не ламає. П'ятий плюс – це те, що її майже не потрібно обслуговувати. Тобто не потрібно натягувати той самий транспортер і так далі. Промазали 4 підшипники і поїхали далі. Тепер мінуси даної копалки. Перше – це вібрація. Як не крути, це вібраційна грохотна копалка. Тобто її трусить і ця вся вібрація передається на трактор. Розбивається навістка, ну і не так комфортно нею копати, як оцією копалкою. Тобто мінус – це сам комфорт роботи. І другий мінус цієї копалки – це те, що коли вона копає рядок картоплі, то оцю просіяну землю вона трошки зміщує наліво. А там, де була картопля, відповідно, залишається така, як траншея. Тобто, коли ви викопали город картоплі, він не так приємніше виглядає, як після оцієї копалки. Він виглядає такими волнами. Картопля та, що викидається грохотом, вона лежить на такому бугрі, от, а відповідно там, де була ця картопля, залишається яма. Тепер перейдемо до транспортерної копалки. Плюси – це комфорт роботи, тишина і ніякої вібрації. Друге – тут ширший ніж на 10 см. Я не пам'ятаю, чи я казав, на цій копалці 40 см, на цій 50. Тобто вам вже не так точно потрібно ловити той рядок, щоб не порізати картоплю. Після того, як ви цією копалкою викопали огород, то він виглядає рівною такою площею. Вона викопаний рядок картоплі, просіяну землю, кладе прямо в той самий рядок. Тобто ями ніякої не залишається. Ну і ще я так добавлю такий плюс в тому, що оця копалка, вона більш бережно викопує. Тобто на ній нема вібрації, транспортер легенько підхвачує картоплю з землею. Немає ніяких таких вібрацій, як на цій. Тут буває, що вона швиряє її, ударяється об торець грохота і вона відлітає. Скажу чесно, бито я не бачив, що там, що там. Але по моїх спостереженням, то оця бережніша копає для самої картоплі, для зберігання. Оця копалка, я думаю, буде краще. Тепер про мінуси. Перший мінус – то, що вона боїться, як я сказав, уже каміння. Ну, цю проблему я, скажімо так, на 80% я вирішив.
Другий мінус – це те, що розтягується в неї, це зношується транспортер, потрібно постійно за ним слідити. Тобто є якесь обслуговування. Можливо, у вас якісь інші копалки, такі транспортерні, які там цепні оці транспортери, або на резинових таких ремнях, то вони там не так знашуються. Ну, на цій є проблема, я їй показую, що цей транспортер не годиться. Його потрібно робити з якогось більш міцного матеріалу. Слідуючий мінус цієї копалки в тому, що вона в парі з моїм трактором залежна від того, наскільки у вас посаджена міждурядя картоплі. Тому що ліве колесо у нас йде біля ножа, а праве завжди у нас йде по міжряддю. Ну і ще один такий мінус її в тому, що вона довша за цю, і потрібно, щоб від якоїсь там сітки, забору, неважливо від чого, було приблизно 2 метри для того, щоб нормально почати копати рядок картоплі. По поводу того, як вони копають на забур'янених огородах, то я б сказав, що майже одинаково. Цій важливо тільки захопити транспортером, воно все вилітає. А цій важливо, щоб воно тільки потрапило на грохот, воно також все викидає. Проблема залишається тільки в тому, що на цих боковинках ножа набирається бур'ян або ботва, бадилля картопля, і воно мішає вже вільному поступанню ґрунту з картоплею чи на грохот, чи на транспортер. Якщо ви хочете почути мою думку, яка з них краща, то я вам скажу так. Не дивлячись на всі ці мінуси, які має ця копалка, вона мені дуже подобається, тому що нею мені комфортніше працювати. Якось так. На цьому, в принципі, все. Можливо, щось я забув, не сказав. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ставте ваші пальці, кому було корисне це відео. Мирного вам неба. Пока. Доброго дня, шановні форумчани, форума Master City, а також відвідувачі сайту YouTube. Хочу вам розказати про свою картоплеву копалку, яку я зробив своїми руками. Просто перший сахрін тут стосили. І перший, коли попадає бур'ян, то в цей корень вона встає. Загрібається. Ну от приблизно так. Я довольний. Все працює. Спасибі за увагу.